Візьми книгу для відпочинку. Виставка з такою назвою працюватиме у бібліотеці імені Бойченка до кінця липня. Експозиція оновлюється щотижня. Читачам пропонують кілька рубрик. Жінки можуть прочитати про красу, господарство та запастися ліричними романами. Чоловікам пропонують дізнатися про бойові мистецтва та художню літературу. Ще одна рубрика для справжніх туристів. Книги у ній підкажуть місце для проведення відпустки. Особливо цікава книга «Україна, любий мій краю». Тут представлені цікаві такі місця, де можна відпочити саме на Україні. Це можуть бути як заповідники, так і столиця, а також ще заповідні такі куточки, навіть річки і навіть представлені моря.